Аби Лора, сьогодні ти обирав королеву України, сьогодні ти був членом журі. Є головний критерій – те, які дівчата подобаються особисто тобі, приміром. Ти прекрасно розумієш, ти знаєш, що я люблю блондинки страшно, дуже сильно люблю блондинки з дитинства. Дуже жаль, що в цьому році в составі королеви України дуже мало блондинок, в основному були брюнетки. Траплялося тобі бувати на конкурсах краси в Латинській Америці. Дівчата з Латинської Америки традиційно перемагають на всесвітніх конкурсах краси. Для нас в Венесуелі конкурс, вони готуються цілий год, потому что это такое шоу, что ты даже себе не представляешь, что даже мисс Эсвит, мисс Мира, она просто отдыхает. У нас в Венесуэле, как это показывает, понимаете, не только высокая, они, понятно, большие попы, большая грудь. И слава богу, что у нас в Украине уже немножко мы отходим от этих стандартов, что именно мисс должна быть очень худая, костлявая, костлявый человек, который ходит по сцене. Як ти ставишся до того, коли дівчата намагаються підрихтувати себе за допомогою пластичних хірургів? Тому що насправді у Венесуелі цим грішать. По поводу попи, я можу сказати, що все практично завжди натурель. Завжди все на своєму місці. А в принципі, я читав, чому він. Якщо можна корективи зробити чоловіка ще краще, якщо це в міру, то можна, чому він.